команді президента Зеленського розглядають ідею підписання масштабного міжнародного договору. До участі запросять провідні світові держави, аби на століття закріпити суверенітет і територіальну цілісність України. Про такі плани розповів помічник президента у міжнародних справах Андрій Єрмак. Перш за все, свої підписи на документі мають поставити США, Велика Британія, Німеччина, Франція та Китай. А ось одним із елементів гарантії виконання домовленості стане відкриття штаб-квартири міжнародних організацій в Україні.